Чудові дерева яблуньок, горіхів, ростуть квіти. І ні, я не в якомусь саду. Я поряд з канавою, по якій по факту мали б текти дощові води. І течуть, однак, через зарості в самій канаві та на її узбіччі. Тільки но випаде дощ, вся вода лється прямо в угіддя. В огороді вода, кругом, слухайте, тут у мене колодязь. Колодязь був затоплений повністю рівно за двором. І вище двора, бо що то говорити. То просто один ужас. Як то можна так жити і взагалі? Гади вже тут, вже розводяться гади. Пані Галина – жителька мікрорайону Горяни в Ужгороді. Саме її хата розташована навпроти канави. Днями пенсіонерка змушена була знімати підлогу та оновлювати фундамент. Адже від вологи у будинку все покрилося пліснявою. Однак не тільки пані Ганна стала заручницею ситуації. Повний двір води. Бо та вода сходить одних до нас. Ой-ой-ой-ой. У 8-му році, що нас топило, найбільша вода, ми визивали машину, машина викачувала. Та наша вулиця, взагалі, то чудо було. Ну, таке во. Подекуди засмічена ще й відходами, які тут залишають недобросовісні жителі. А колись це був спокійний район, згадує уродженка району пані Юстина. Було непогано. Нам потім почали цю трасу строїти і пішло. Помалу спочатку було непогано ще, а потім як почало заростати тим драчом тим всяким. Ну і пішла далі. Аби було зрозуміліше, це вулиця, над якою тягнеться об'їзна дорога митного контролю. Коли її будували, обслуговування території взяли на себе представники служби автомобільних доріг. Час від часу, після численних звернень жильців, проводили покоси і на цьому крапка. Ця канава є у них на балансі. І вони це визнають. І під тиском, під листами звернення в прокуратуру були, тобто це тягнеться вже поспіль 10 років. Цю протяжність треба облаштувати тими бетонними лотками. Воно допоможе, тому що тоді вона не буде так заростати. Вона не так буде замулюватися з тими стічними, як кажуть, піщаними сумішами, які йдуть з самої дороги. Жителі сподіваються на облаштування канави бетонними лотками. Погоджуються з цим і працівники служби автомобільних доріг. Однак провести такі роботи можна планово, в рамках капремонту самої дороги. Потрібний капітальний ремонт. На жаль, капітальних ремонтів останніх 10 років практично не було, можна сказати. На експлуатаційне утримання, за рахунок експлуатаційного утримання, такі роботи серйозні з лотками і так далі, тільки очистка їх. Від грязі, від цього. Перевлаштувати нові лотки можна тільки за рахунок капітального ремонту. Окрім того, що коштів катастрофічно не вистачає на капремонти, на експлуатаційне утримання з потреби у 600 мільйонів виділили тільки 100. В результаті змоги немає навіть покосити канаву, каже Василь Рурич. Коштів стільки вистачає, що не вистачає на ямковий, не вистачає на зимове утримання тих коштів, що виділяють. Тому, відповідно, покос вроді недорогий, але нема коштів, тому що треба зробити ямковий, треба зробити знак покласти. Такі роботи, які впливають на забезпечення безпеки руху, треба в першу чергу робити. Зважаючи на те, що в мікрорайоні переважна більшість жителів – це пенсіонери, працівники служби автомобільних доріг пообіцяли в найближчий час провести покоси. А що стосується встановлення бетонних лотків, то це тільки під час капремонту об'їзної, а його планують на рік 2020.